согласились сказать тем, что не слышит, как точку чудовищ жить на себя лися. Ну, слушай, без микрофона. Без микрофона. Раз, два. Мені то нормально чувати. Так все самі Андрій заїкається. Лепше лице? Нет. Все за Андрія. Ну то попробуем чуть-чуть притишить наше сердце. Так, зараз мы могли еще раз поделиться этим хлебом, оплатком. Переносилось, напевно, тих спокоїв, які Єсус приносить в наше серце. І, може бути, ще, як також згадався, тішить наше серце. На початку послухаємо Слово Святого Євангелія. Напевно, ми його чуємо, і не однойче вже на протягу цього святочного часу переживали той момент втілення оплатком, але ще раз ми спробуємо так наше серце відкрити для этого Божого Слова. У ті дні вийшов загад, а 4 августа зробити перепис нашої землі. Це був перший перепис під час панування Киринівщини. І пішли всі записатися кожен свого. Пойшов так само Юда з Галилеї, з города Назарету, Юдеї, у город Давида, званий Вифлеєм, бо він був з дому і роду Давида, щоб записатися з Марії, зарученої жінки, яка була цяжарна. А колени були там, надійшов її час народити. І народила сина свого першородного, і сповела його і поклала у яслі, бо не було й місця в заїзді. І в той в околиці були пастухи, які вартували вночі свій сон. І з'явився їм ангел Пана, і хвала Пана святила їх, і великий страх охватив. І сказав їм ангел: не бойтесь, я вещаю вам великую радость, яка буде для всього народу. Бо народився вам сьогодні в городі Давида Збавець, який єсть Христос Пан. І ось вам знак: знайдете немовля сповите і покладене у ящик. І раптом за ньолом з'явилося велике войско небесне, яке прославляло Бога і вскликало хвалу на вершинях Богу, а на землі супокой людям добрий волі. Коли ангели дошли от них на небо, пастухи сказали этим: пойдем в Вифлеем и поглядим, что там сталося и про что вестил нам Пан. І пішли вони, спішаючись, і знайшли Марію, Юзефа і немовля, яке лежало в ящику. А коли убачили, розказали то, що було віщено їм про це дитя. Усі, хто чув, удивилися тому, що розказували їм пастухи. А Марія заховувала всі це слово, розважаючи у своїм серці. І вернулися пастухи, прославляючи